Такий молодий. У Луцькому соборі тільки про те й мова. Сьогодні тут знову прощаються із героєм, життя якого обірвала війна із росіянами. Зі світлини із чорною стрічкою всміхається 23-річний блакитноокий Віталій Шуба. Біля закритої домовини, вкритої прапором України, яку захищав Віталій Шуба, ледь не кричить від болю мама хлопця. Це, кажуть знайомі сім'ї, був її єдиний син. Хлопчина був, ріс для мами добрий, щирим. Намагався всього сам, хотів. Молодий, хороший хлопець, 99-го року, менше від мене. Був дуже хорошою людиною. Він хотів жити, він хотів спробувати все, він брав із життя все, що міг. От саме обідно те і саме больно те, що таких хороших людей, як він, забирає Бог з самих перших. Він був такою людиною, знаєте, що ніколи не кине в біді. Він був такою людиною, що завжди підтримує. Віталій Шуба був призваний на строкову службу в Національну гвардію у 2019 році. За місяць підписав контракт. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії боровся з ворогом у Маріуполі. Він не був прихильником армії, але потім йому сподобалось, він почав і там розвиватися. Тобто він сам пішов на учебу, став снайпером. Влучним снайпером, кажуть друзі, був Віталій. У березні зв'язок із ним зник. Майже півроку родина чекала будь-якої звістки. Надіялись навіть, що хлопець в полоні, але ні. Днями повідомили, Віталій Шуба загинув ще 16 березня у Маріуполі. Але тіло вдалося знайти та ідентифікувати лише зараз. У проповіді про той рей Володимир Подолець наголосив на тому, що ми завжди маємо пам'ятати про те, хто і якою ціною виборює можливість жити українцям під мирним небом, хто віддає життя за Україну і за її народ. Скільки в нього мало бути перспектив, правда ж? Ще мало освіту до кінця здобути, продовжити рід батьків, стільки мав ще кроків життя зробити, скільки років прожити. Але він все це зібрав, такий згусток, щоб подарувати себе за той короткий відрізок часу, який Бог йому виділив, той шанс, щоб так подарувати себе своєму народу і своїй родині, нашому місту, щоб дуже виразно війти в історію. І увійшов. Шкода тільки, що полеглим героєм. Шкода, що матір за півроку надії почути і побачити єдиного сина, так його й не почула. І більше ніколи не побачить. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал.